Высокоточным оружием большой дальности воздушного базирования уничтожены производственные корпуса бронетанкового завода в Киеве и цеха ремонта военной техники в Николаеве. В течение ночи высокоточными ракетами воздушного базирования поражены 16 объектов противника. Хочу з прикростю сказати про те, що сьогодні буде перетнута межа 900 тіл загиблих цивільних, підкреслю, яких ми винайшли, оглянули і передали до судово-медичних установ для детального огляду. Це більше 900 вже буде на сьогодні загиблих від рук безпосередньо російської армії. Чим більш і чим швидше ми отримаємо всю зброю, яку запросили, тим сильніші будуть наші позиції, тим скоріше буде мир.